160 тисяч пластикових пакетів використовують у світі щосекунди. За рік це 5 трильйонів пакетів, якими можна двічі застелити територію України. Пластик, який потрапляє до водойм, вбиває 1 мільйон тварин щороку. Кожен українець у середньому викидає 500 пакетів на рік, які повністю ніколи не розкладуться. Вони опиняються у воді, яку ти п'єш, та їжі, яку даєш своїм дітям. З водою та їжею ми споживаємо на тиждень пластику вагою з платіжну картку. Зроби перший крок. Наступного разу просто скажи продавчині: «Дякую, пакет не потрібен».